Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачний пиріг з тіста філо, цибулею порей та фетою. Він виходить надзвичайно смачним. Хрустке тісто, кремова начинка, яка просто тане в роті. Це ідеальний варіант як для основної страви, так і для легенької закуски до обіду чи вечері. Тому обов'язково спробуйте приготувати цей пиріг, він точно не залишить вас байдужими. Почнемо з начинки. Для неї я використаю цибулю порей, а саме білу та світло-зелену частину. Темно-зелену частину ми залишимо для бульйонів, так що тут все просто без зайвих часток. Беру 400-450 грамів цибулі, нарізаю її кільцями і обов'язково потім ретельно промиваю. Робитиму я це для того, щоб позбутися часточок піску та ґрунту, які залишаються між шарами. Цибулю промиватиму в мисці питною водою, добре перебираючи руками. А потім викладу її на сито і дам добре стекти, щоб пішла зайва волога. Як тільки цибуля добре стекла, переходимо до смаження. Розігріваю сковорідку з 3 столовими ложками олії, оливкової або соняшникової. Викладаю цибулю та обсмажую її до м'якості. Це займе приблизно 5-7 хвилин. Важливо не поспішати, адже цибуля має стати м'якою і не підгоріти. Саме така текстура дасть пирогу найкращий смак. Коли цибуля готова, вимикаю вогонь і даю їй трохи охолонути. Тепер готуємо сирну основу. Беру 300 г сиру фета, розминаю його виделкою до однорідної маси. Далі додаю 2 яйця, змішую їх так, щоб жовток і білок об'єдналися. Потім змішую яйця з фетою, перемішую та додаю нашу цибулю порей, яка вже встигла трохи охолонути. Робила я це саме для того, щоб від гарячого яйця одразу не згорнулись. Для аромату я додаю італійську суміш, а ви ж можете використати будь-яку іншу спецію за смаком. Не забудьте скуштувати начинку і, якщо потрібно, підсолити, інколи фета може бути не дуже солоною. Все, начинка готова, відставляємо її в сторону. Тепер приготуємо розчин для просочування листів тіста. Для цього змішую 25 мл олії з 50 грамами мінеральної води. Додаю пів чайної ложки солі, добре перемішую і наша суміш готова. Для цього пирога я використовую тісто філо. Важливо, щоб воно повністю було розморожене. Я його розморожую прямо в упаковці, щоб воно не пересихало. Тепер змащую форму для випікання олією з водою та сіллю, щоб тісто не прилипло. Викладаю перший лист тіста філо, добре його притискаю та змащую тією ж сумішю. Кожного разу, коли я вмочую пензлик в суміш, я злегка перемішую її, бо олія з водою не змішується і якщо не перемішувати, то вони не будуть рівномірно розподілятись по листах тіста. Далі додаю ще один лист і знову змащую. Потім викладаю ще 2 листа, але поперек попередніх, щоб тісто в подальшому добре обгорнуло наш пиріг. Таким чином на нижню частину пирога в мене піде 4 листи. Тепер приступаємо до начинки, викладаю її рівномірно по всій формі. Далі загортаю краї, що звисають з форми, і теж змащую їх сумішю. Так вчиняю з усіма листочками.
І на сформований ось таким чином пиріг зверху можна покласти ще 1 або 2 листочки. Особисто я використовую сьогодні 1, тому що в мене форма невеликого розміру і мені було достатньо тих кінців, що звисали. Змащую поверхню пирога залишками нашої суміші і за бажанням можна присипати кунжутом або насінням льону. Тепер відправляю його в духовку розігріту до 180 градусів та випікаю приблизно 40 хвилин. Ось і все, пиріг готовий, подавайте його гарячим або теплим, він просто неймовірний. Хрустке тісто, смачна кремова начинка з цибулею порей та фетою – це смакота, яку не можна пропустити. Якщо спробуєте цей рецепт, пишіть мені в коментарях, наскільки він вам сподобався. А я вам бажаю смачного, друзі!